Кількасот затриманих. Що ближче президентські вибори в Білорусі, то гарячішою стає ситуація в країні. Напередодні на вулиці міст вийшли сотні людей. Головна їхня вимога – мати право вибору. Тоді як ЦВК Білорусі не допустила до участі в перегонах найпопулярніших кандидатів від опозиції. Білоруси вийшли на мирний протест, який міліція розігнала жорстко. Анна Боль докладніше. Проти виборів без вибору. На вулиці білоруських міст вийшли тисячі людей. Учасники акції викрикували «Ганьба!». Та влада добре підготувалася. Ще від учора перекрили проспекти в центрі міста і усюди розставили омонівців. Мирний протест розігнали жорстко. Силовики били людей кийками, ногами та кулаками. А в автозаках знущалися та принижували. Ну, ми зараз були свідками, як хлопці перед нами йшли, компанія «Чоловік 9», і просто з автозака вибіжали сотрудники ОМОНа і люди в гражданському, і просто всіх без розбору, хто би там йшов, всіх забирали абсолютно. І я категорично проти цього всього. Понад 240 людей кинули за грати. Серед них журналісти, зокрема з Reuters, Белсат, Тутбай і Єврорадіо. Стихійні протести виникли після того, як ЦВК відмовилася реєструвати кандидатами президенти двох опозиціонерів. В моїй країні сказали, що в мене нету імені, нету слова, нету голосу. Я чувствую, что меня просто нет, и поэтому я решила выйти, чтобы дать всем понять, что я есть. И у нас другого выхода нету, чтобы дать свой какой-то голос и сказать, что мы в этой стране есть. ЦВК Білорусі не допустила до участі найпопулярніших кандидатів від опозиції. Валерію Цепкалу забракувало частину зібраних підписів. Віктора Бабарика не допустили до кампанії за начебто незаконно отримані прибутки, невідображені у декларації та участь іноземної організації у передвиборчій кампанії. Його з сином заарештували, звинуватили в ухилянні від сплати податків та відмиванні грошей. Тим часом Бабарико вважається найреальнішим суперником Олександра Лукашенка. Політологи пояснюють, батька хоче впевненої перемоги, тому прибрав найнебезпечніших кандидатів, а лишив тих, з ким не страшно змагатися. Головна загроза для Лукашенка, як на мене, сьогодні полягає в тому, що результати президентських виборів можуть бути не визнані і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, але можуть бути не визнані і Кремлем, бо Кремль хоче від Білорусі поступок в питаннях інтеграції. Водночас кільком новим претендентам вдалося пробитися у перегони за президентське крісло. Прес-секретар єдиного зареєстрованого ЦВК опозиційного кандидата Сергія Череченя в коментарях обережний. Каже, саме ця обережність і дозволила у нерівних виборчих перегонах не вибути дочасно. Хоча у соцмережах запідозрили Череченя у співпраці з Лукашенком. Ті, хто неосторожно говорить, вони, к сожалению, вже в виборах не участвують, і для многих із них це закінчилося куда более печальными осложнениями. Ну, в общем, вы Сергей Череченко не кандидат от Лукашенко. Нет, он не кандидат от Лукашенко, он кандидат от Сергея Черечня. Президентські вибори призначені на 9 серпня. Попри епідемію коронавірусу, Лукашенко вирішив не відкладати голосування. Та білоруси розуміють, що можливість провести чесні вибори зараз – головна зброя для демократичних змін в країні. Анна Борь, Володимир Михайлов, «Факти ICTV».